напевно, ви погодитесь із тим, що найвідданіший друг людини – це німецька вівчарка. За свій унікальний характер цей пес цінується в усьому світі. Німецька вівчарка – собака дуже розумна із вражаючою інтуїцією. Здатність відрізняти правильне від хибного чудово доповнює невгамовне прагнення охороняти, захищати свою територію та оберігати всіх, кого вона вважає своєю родиною. Саме німецька вівчарка входить до трійки найрозумніших порід собак. Крім того, їй частіше за інших псів дозволяють служити в армії, поліції та для охорони державних кордонів.